52-річний Володимир Лисюк вже понад півтора роки служить в лавах Збройних сил України. Говорить, в перший день повномасштабного російського вторгнення часу на роздуми не було. Миколаїв був під ударом і вже в нас не було виходу. Ми розуміли, що треба щось робити. Я знав, що мене можуть не взяти знову ж таки в якусь одну із лінійних частин ЗСУ. Через це пішов в нашу бригаду ТРО, яка на той момент формувалася. Військовослужбовець – один із тих, хто брав участь в обороні Миколаєва. Приїхав Марченко, почалася організація, нормальна організація оборони Миколаєва. І вже тоді, ну, перший наш бойовий виїзд серйозний був, коли колона московитів прорвалася на Кульбакинський аеродром. Тоді вони туди вскочили, як у мишоловку. Ішли, напевно, по старим якимось картам. Ми їх заперли там, оточили, закрили. І по ним почала працювати вся вогнева міць, яка на той момент була тут, в Миколаєві, яку можна було задіяти. І РСЗО, і артилерія, і ударні дрони, і авіація, вертольоти. 123-я окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України ставала на захист Очаківського напрямку, заходила на деокуповані території Миколаївщини, говорить Володимир Лисюк. Тепер військовослужбовець працює на Херсонщині. Зараз, ось уже тривалий час, ми тримаємо правий берег Дніпра, тому що на тому березі там чималі сили зібралися і не можна було допустити, щоб хоч якісь моменти вони хоч якось вони пробували пролізти на цей берег. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.